Війна забрала життя 243 дітей. Про це повідомила радник уповноважена президента з прав дитини і дитячої реабілітації. Поранені більше ніж 4 сотні. На лікуванні перебуває 188. На жаль, майже двом десяткам довелося ампутувати кінцівки. Також Дар'я Герасимчук розповіла, що до Росії депортували 234 тисячі маленьких українців. Разом з тим можемо зазначити про те, що за інформацією Українського національного інформаційного бюро вже є верифіковані 2751 особа дитини, які були депортовані до Російської Федерації, незаконно переміщені до тимчасово окупованих Автономної Республіки Крим, території Донецької і Луганської області, що, звісно, заборонено Женевською конвенцією. І дуже важливо, що б я хотіла сказати, що для повернення всіх українських дітей назад до України важливо верифікувати абсолютно кожну дитину, тобто підтвердити особистість кожної дитини. Знову відкрити для проїзду. У Стоянці, що на Київщині, відновили рух мостом на трасі Київ-Чоп. Переправа була зруйнована ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Через два тижні після деокупації переправу возвели. Але, однак, рухатися нею могли лише тільки легкові автомобілі. Наразі ліва частина віадуку повністю готова, до неї можуть вже користуватися і вантажівки. Праву сторону обіцяють закінчити восени. Кількість безробітних зменшилася на 2% від початку війни. Про це розповіла директорка Держцентру зайнятості Юлія Жовтяк. Нині понад 260 тисяч отримують соцвиплати з бюджету. Найлегше знайти роботу в Дніпрі та Львові. Змінилася і структура вакантних посад. Зросте попит, і я це вже бачу на будівельні професії різних галузях. Зросте попит на робітників комунальних підприємств, це 100%. І на сьогоднішній день досить великий попит на водіїв. Я не можу сказати, що такого попиту не було до військового стану, він також був, але на сьогодні ми саме бачимо велику кількість, до речі, вакансій, ми бачимо в переробній промисловості. І на сьогоднішній день починають з'являтися ще більше вакансій в сфері торгівлі, тому що ще два місяці тому взагалі кількість вакансій в сфері торгівлі була досить низька. В цілому, звісно, ситуація з вакансіями гірша, набагато гірша, ніж була в нас раніше. Принаймні, якщо брати за основу базу служби зайнятості по вакансіях, наші вакансії впали втричі. Тобто в три рази менше вакансій, ніж було там на відповідні дати минулого року чи на початок військового стану. От на сьогодні в нашій базі 22 тисячі вакансій. 60 діб тримання під вартою. Такий запобіжний захід отримав Хмельницький міськрайонний 54-річному містянину, який працював на рашистській спецслужбі. Колаборант передавав кремлівському ФСБ інформацію про військові об'єкти міста. Також намалював карту, згідно з якою окупанти могли би зайти в Хмельницький. Зараз його тримають під вартою, оголосили підозру, тепер до суду сидітиме в СІЗО. Клопотання задовольнити. Застосувати стосовно підозру на вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. Ухвала діє по 22 липня 2022 року включно. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена до Хмельницького. Відволіктися від жахіть війни.
Полісмени Хмельниччини влаштовують свята в парку імені Чекмана, приурочене Всесвітньому дню захисту дітей. До захисту долучаються прикордонники, рятувальники, різні соцслужби. Кожна структура матиме свою локацію. Всього їх буде 16. Зокрема, дітки зможуть познайомитися із роботою кінологів, вибухотехніків, пройти тест на профорієнтацію. Звісно, буде і розважальна програма, а ще конкурси та призи. Вестимуть шоу «Комік дядя Жора» та співачка Катерина Білоус. За ініціативи Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області нами заплановано на 31 травня захід, який буде приурочений до Всесвітнього дня захисту дітей. Захід проводиться виключно для того, щоб підтримати наших діток, зокрема ту категорію дітей, яка була вимушено переселена, в тому числі на територію Хмельницької області, міста Хмельницького, а також для їх батьків. Захід, в першу чергу, зорієнтований на те, щоб цих діток відволікти від тих жахіть, які вони пережили, і дати можливість трошки себе все-таки згадати про те, що в них є дитинство, і мати можливість трошки розважитися. До цього заходу ми залучили досить велику кількість безпосередньо працівників поліції, а також інших державних і недержавних структур. Кожна структура буде мати свою локацію, які будуть розташовуватися безпосередньо в парку імені Чекмана на одній із центральних локацій. Дітки будуть мати змогу познайомитися з роботою, в першу чергу, це працівників поліції, зокрема, це кінологічна служба, вибухотехнічна служба, спецпідрозділи, ювенальна превенція. Також буде проводитися певного роду просвітницька така діяльність працівниками управління кадрового забезпечення, тобто профорієнтація. Крім того, будуть задіяні і інші служби безпосередньо Національної поліції. Крім того, до нас долучилася велика кількість, як я вже сказав, різного роду установ і організацій. Це і Державна прикордонна служба, і працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, працівники Червоного Хреста, соціальні служби, служба в справах дітей, дитяча бібліотека обласна імені Шевченка, ну і багато-багато інших. Ці люди будуть працювати кожні окремо на своїх локаціях, будуть з дітками проводити майстер-класи по виготовленню малюнків, оберегів, а також будуть спілкуватися з дітками. Дітки будуть мати можливість також подивитися змагання серед також дитячих колективів в спортивних напрямках, будуть різного роду ігри, де діти зможуть прийняти участь, а також отримати певні призи. Захід буде проходити 31 травня з 15 по 18 годину у парку Чекмана на одній з центральних локацій. Підготували справжнє свято для малечі у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок Дивень». 1 червня фактично цілий день дітлахів розважатимуть і актори, і музиканти, і аніматори. Детально про програму говоримо з директоркою закладку Іриною Труновою. Ірина, доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Чекаємо на свято, куди приводити дітей, коли і куди. Ну, 1 червня ми максимально підготували всі заходи, тому що розпочинаємо виставами о 12 та о 14 годині. Діти будуть насолодитися інтерактивною виставою, в якій будуть задіяні майже всі в нашому великому залі, що у нас працює ляльковий дворик разом з наступними героями. Діточки зможуть погратися, там будуть вікторини, квести. Ну, дуже багато чого, але найголовнішою, напевно, родзинкою цього заходу це благодійна акція в підтримку 57-ї окремої піхотної бригади імені отамана Тордієнка. Тому що в цей день з 12-ї години на концертна програма виступатимуть наші малки. Ми покажемо покази патріотичного одягу від дизайнерки Тетяни Гарматюк. Заслужена артистка України Майя Онищук буде дарувати музику. І приблизно десь о 16-й годині виступлять наші улюблені гурти всім відомі Моторола і Станза, пан Карпо, який їде з Вінниці, це дуже приємно. Я думаю, що під питанням ще залишається декілька гуртів, але ми сьогодні намагатимемося їх всіх висвітлити у Фейсбуці та Інстаграмі. Ще хотіла би сказати, що 1 червня я хочу максимально
швидко все сказати. 1 червня ми відкриваємо на другому поверсі нашого фойє виставку української народної ікони на склі. Вік, що така назва, образи у склі, сакральна глибина століть Тетяни Цимбарецької. Вона буде у нас впродовж одного місяця, я думаю, усі бажаючі, як діти, так і дорослі, зможуть відвідати її. Дивіться, ну підготувати таке свято – це дуже нелегко. Хочеться зрозуміти, чи є у вас помічники, може хтось допомагав з якихось фондів, з якихось організацій? Ну, безумовно, знаєте, як ми завжди говоримо, що добрі люди все ж таки є. Ми не можемо сьогодні всіх озвучити, але хотілося б сказати, що нашими партнерами неодноразово – це родинний фонд кольгоферів, які проплатили нам одну з вистав і привезуть великий пиріг, лимони для наших дітей. Тому що ще морозиво надає нам 200 штук фірма «Руть», за що ми їм теж дуже дякуємо. Буде багато фруктів. Ну і знаєте, я дітей завжди потрібно трошки балувати, тому що на попередні наші акції «Кривна надія» зібрали 18 тисяч гривень. Це дуже приємно за 4 години. Це велика сума, на мій погляд. Ми закупили самокати, скейти, дуже багато всього, ролики. І от у нас якісь технічні неполадки. Я дякую вам за інформацію.